не до порога, мовить давня народна мудрість, підкреслюючи, наскільки важливими споконвіку в житті українців були віра і церква. Наприкінці 19 століття у маленьких провінційних Черкасах було аж 11 храмів. Сьогодні в обласному центрі їх трохи більше 20. У кожного своя славна історія. Про один із них – Свято-Троїцький собор – розкажемо ми зараз у нашій програмі. Усе, що зроблене за велінням Божим, освячене Святим Духом, Божою і людською любов'ю, обов'язково житиме у віках. І це доводить історія Свято-Троїцького собору Черкас. Нинішня будівля Свято-Троїцького собору у Черкасах на пагорбі Слави вже четверта. Перші дві будівлі знаходилися колись внизу, на так званому Подолі – це район нинішньої долини Троянд і Митниці. Будівництво першої козацької дерев'яної Свято-Троїцької церкви благословив 1671 року митрополит Йосип Нелюбович Тукальський. Але через 70 років на її місці почали зводити інший, більший Свято-Троїцький храм у стилі козацького барокко. Красивий козацький храм скоро став головним у місті. На тому місці, внизу якраз, була побудована так звана козацька церква з двома банями. Бані були зелені, квіт козацький. Внизу розкинувся майдан. Майдан просто. І базарний був майдан, і майдан для зборів був. А далі називався він парадний. А далі була текла наша невеличка річка Митниця. 1861 року батьки міста щедро асигнували будівництво нової Свято-Троїцької церкви на місці нинішнього пагорбу Слави у Черкасах. Будували її швидко, усім миром, витративши на будівництво величезну, як на той час, суму – 6 тисяч рублів сріблом. За 3 роки храм освятили, і невдовзі парафія Свято-Троїцького храму стала знову найбільшою у місті. Церкву цю будували у замчищі. Тут пацина був такий польський магнат, який тримав і свою церкву безпосередньо, і була фортеця його. Це все унічтожили, і на місці цьому почали будувати церкву. Церкву будували десь півтора-два роки, тому що у 64-му році вона вже була освячена київським знову ж епіскопом Арсенієм. Він сюди приїздив спеціально і цю церкву, значить. Церква була багатою, вона була, хороший амвон був, хороший іконостас, розписаний дуже. Церква ця існувала у нас для Митниці, Подолу і деякої горової частини мирян. Оце була, так сказати, парафія цієї церкви. Вона була багатою, не дивлячись на те, що 345 карбованців щомісяця давала дума, вона ще мала десь 60 десятин орної землі на Митниці, звідкіля, значить, брала доходи. Теж в оренду віддавала, і були доходи. І потім ще миряни багаті, вони жили теж на Митниці, давали кошти. І вона суперничала із Свято-Миколаївським собором на базарній площі. У Державному архіві Черкаської області збереглися документи, які свідчать про бажання людей побудувати у місті Свято-Троїцький храм. Є відомості, є лист звернення черкаських християн в особі міщан міста, зверненням до Черкаської міської думи про те, що церкви, яку почали будувати, яка є прикрасою міста, необхідно добудувати, і прохання виділити 4 тисячі рублів срібром з запасного капіталу міської думи. На що відповідь є Київського губернського управління, де зазначено, що це досить така велика сума, яка дається на 10 років під відсотки, тому для того, щоб виділити цю суму, повинні бути якісь гаранти, які повинні виступити
і підтвердити про те, що спроможні будуть повернути ці кошти так званий бюджет. Підпис є тут віце-губернатора, є старшого світського совітника і є підпис совітника. Цікаво оформлений лист, цікаві такі підписи. В цьому листі зазначено мова оригіналу. В город Черкаси 1859 года построена Троицкая церковь, которая явилась окрасой города, и поэтому необходимо продолжить строительство церкви, для чего необходимо заем в сумме 4000 рублей серебром. Под этот заем выдача этой суды может быть произведена под обеспечение собственности нашего имущества. Тобто говорить про те, що міщани Черкас на той час, вони готові були виступити і закласти своє майно під гарантії будівництва цієї церкви. Більше 1,5 мільйона документів зберігаються в Державному архіві області. Вони допомагають довідатися багато цікавого про долю нашого міста і людей, зокрема релігійних громад. Ми дуже завдячуємо нашим колегам, які свого часу скомплектували цими документами і зберегли їх до нашого часу. У нас зберігаються документи стосовно, що стосується релігійних громад Черкащини, понад 2 століття. Матеріали дуже цікаві, матеріали дуже позитивні для їх історичного дослідження. І серед них є документи, які стосуються історії Троїцької церкви. В архівних фондах є чимало відомостей про історію Свято-Троїцької церкви. Клірові відомості, літописи, описи, послужні формулярні списки священнослужителів Свято-Троїцького собору – усе надзвичайно цінне для нас, розповідають працівники архіву. Троїцька церква, згідно клірової відомості, вона була побудована в 1863 році. Це була перебудова, була вже побудована кам'яна постройка, і в штаті перебували на той час священник і помічник. І до складу церкви було приписано ще Кладовищенська Петропавлівська кам'яна церква в 1905 році, і яка була побудована в 1905 році, 1905 році, 1906 році вона була освячена. Унікальна історія Свято-Троїцького собору заслуговує на окрему велику програму, що ми і зробимо ближчим часом. Адже до його славної історії доторкнулися багато видатних особистостей. Приміром, саме у цьому храмі хрестив свою донечку Оленку унікальний святитель-хірург, архієпископ Кримський, професор медицини Святий Лука Войно-Ясенецький, який на той час працював земським лікарем у селі Деньги Золотоніського району. Хрещеними батьками стали мама Святого Луки Марія Дмитрівна і брат Володимир Феліксович Ясенецький Войно. Були досліджені дуже багато фондів, які стосувалися безпосередньо документів релігійних громад і безпосередньо конкретних релігійних громад, і документів, які відтворювали їх існування, діяльність. Це документи не обов'язково не тільки церков, монастирів, це й документи міських органів влади, органів самоврядування, в яких відтворена була життя і діяльність цих релігійних установ. Метричні записи, приходно-витратні книги, сповідні розписи, описи майна Свято-Троїцького храму розповідають і про тогочасне життя міста. Ну, наприклад, дуже багато різноманітних рахунків. В основному це свічні заводи, але зустрічаються такі, як железна, шорна і скоб'яна торговля Чуцького. Назву має заметка. Але от що мені так цікаво стало, що вигляд цих рахунків, вони майже не відрізняються від тих рахунків, які ми звикли мати на сьогодні час. Хоча дата тут, починаючи 858 року, дуже от такі ці щита, накладні, теж розписано, що береться в кількості, яка вартість. Ну, своєобразні такі логотипи
заводів, майстерні, магазинів, ну, дуже. Друге, що ще? Бухгалтерія і діловодство. Так, велося на належному рівні. Це я що хочу сказати, що приходні відомості, приходно-розходні відомості, да, якраз говорять про те, що дати датовані 1843 рік, наприклад, ця, а є у нас приходська книга 1809 рік. Говорить про те, що ну, облік дуже вівся ретельно, опис майна вівся дуже ретельно, по рокам записувалось, що було в приході, і поступово при придбанні якогось товару або матеріалу доповнювалися ці книги. А от про склад і кількість парафіян красномовно свідчать сповідні розписки. От на дати на 1895 рік загальна кількість прихожан в церкві складала більше 2200 осіб. Приємно читати документи, які писані красивим каліграфічним почерком. Уявляєш, як хтось старанно виводив записи у книгах? От навіть уяви собі одразу представляєш, як в якому вигляд мала ця ж сама дочка полковника або цей штабний ад'ютант, я його одразу собі уявляю. Краєзнавець Василь Страшевич, автор книги, годинами може розповідати славну історію нашого міста. Пригадує багато цікавих фактів з історії Свято-Троїцького собору, зокрема у часи Другої світової війни. Ось тут у нас було на цьому вулиці Кірова, раніше була вулиця Кірова, тут було 6 дитячих будинків. От над цими будинками церква тримала, як кажуть, да, опікунство. На жаль, колишня атеїстична радянська влада все ж таки знищила красивий Свято-Троїцький собор. 1956 року його приміщення було спершу передано спортивному товариству, а 1961-го сапери просто висадили прекрасний храм у повітря. І чи сподівалися будівельники, які споруджували пагорб слави, на те, що ось ця матінка із простертими до неба руками стане символом Матері Божої, Матері Миру, яка підняла руки до Господа, благословляючи усіх нас? Але зруйнувати храм не означає знищити віру. У 1980-х роках поблизу пагорба слави почали зводити сучасну будівлю Свято-Троїцького, тепер вже Кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату. 1991 року Божий дім було освячено. На жаль, небагато залишилося людей, яким пощастило переступати поріг обох Свято-Троїцьких храмів – старого на Кручі і нового освяченого уже в наші дні. Їм можна щиро позаздрити. А наша програма збирає матеріали для відтворення славної історії собору. Тому просимо усіх, хто може нам допомогти у цій славній богоугодній справі, повідомити, бодай кілька слів. Будемо дуже вдячні.